Жителі Марганця на Дніпропетровщині продовжують запасатися водою з пунктів видачі попри відремонтовану систему водопостачання. Усе через якість води. Місцеві скаржаться, що вона, мовляв, солона і непридатна для приготування їжі. Як живе місто і чи покращать якість води, Олена Мандалюк розкаже докладніше. У Марганці лунає сирена, а значить, існує висока загроза артилерійського обстрілу. Однак місцеві жителі не ховаються, продовжують набирати воду. Кажуть, для них це життєво необхідно. В кранах є, але вона не питьова. Вона не питьова, вона така гарьковата якась. Ну, купатися, стирати можна. Тут не було два дні, так ми прям караул. Ти що? Як дали цю воду, так я думала, що вже наступив мир. Поволі з двома пляшками йде додому пані Валентина. Жінка зізнається, за півроку, відколи росіяни підірвали Каховську ГЕС і в Марганці зникло централізоване водопостачання, носити воду втомилась. Та й тяжко, це у її віці. Але іншого виходу наразі немає. Попри те, що вода в кранах з'явилась, її якість жахлива. В основному поїсть і навіть покупатися, тому що той водою невозможно, солена. Не, краще стало, чище, була взагалі жовта, така вонюча була. А зараз більш-менш. Але ж запах все ж таки? Є запах, і коли моєш її, вона така, як будто соль виступає, біла, і все від неї. Аби повернути населенню централізоване водопостачання, Марганець водоканал коштом області побудував альтернативний водогін. Джерело водопостачання Миколаївське водосховище має дуже погану якість ісходної води. Вона дуже відрізняється від Дніпровської, від Каховської. Технологія, на якій працює наш другий підйом, де проходить очистку і знежараження питна вода, не розрахована на таку якість води. Тому ми воду очищаємо, ми воду дезінфікуємо, але, на жаль, такі сполуки, як солі, ми із води убрати не можемо. А ще комунальники борються з постійними поривами. Лише за останній місяць усунули 250 аварій. Та без води з Миколаївського водосховища перекрити потреби місцевого населення було б важко, зізнається директор. Лише у Марганецькій громаді мають майже 25 тисяч абонентів. Останнім часом кількість привозної води суттєво зменшилась, розказує Валентин Ваданов. Ще влітку було організовано близько 70 пунктів видачі води. Сьогодні їх в рази менше. Фонди, мабуть, видихаються. Да, видихаються, заморились нам допомагати. Тому у нас на сьогодні стався тільки ЮНІСЕФ, котрий забезпечує 7 точок по місту привозною питною водою. Ще у місті працюють до 10 свердловин із системами очистки. Набрати в них воду місцеві зможуть і взимку. Нині ж тут жодних черг. Тут 30 літрів. Кушать готуємо і п'ємо. Після відновлення централізованого водопостачання, навіть попри всі його проблеми, люди менше стали носити воду, каже житель Марганця Сергій. Для технічних потреб користуються водою з кранів, а набирають лише, щоб вживати в їжу. Втім, від запасів містяни поки що відмовитися не готові. Запаси вдома є? Ну, трохи робимо, да, бо другий раз нема води. Літрів запасів. Не знаю, баклажок 4 є. Запаси. Це недоторканий запас, так? Ну, так, так, так. Сталого та якісного водопостачання жителям Марганця варто чекати вже після завершення будівництва водогону Запоріжжя-Нікополь, кажуть у водоканалі. Він має забезпечити централізоване водопостачання Криворізького та Нікопольського районів, що постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. З Дніпропетровщини Олена Мадрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.